Аеророзвідка стає ключовим елементом у виявленні та знищенні бронетехніки та живої сили окупантів. Родними, розумію, як вам нелегко, але зараз потрібно ще потерпіти. Завдяки роботі аеророзвідників одного з батальйонів Криворізької бригади тероборони та чіткій роботі артилерії було зупинено спробу штурму. Не вдалося зцілити ні окупантам, що намагались втікати після першої невдалої спроби штурму позицій бійців, ні танкам, які намагались прикривати відхід, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, на Бахмутському напрямку завдяки аеророзвідникам одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Україна знищила надзвичайно цінні комплекси радіоелектронної боротьби «Тирада» та «Леєр-2». Крім того, повідомлялось, що нацгвардійці також знищили 3 російські танки «Прорив» на Лиманському напрямку. Окупанти втретє цього місяця атакували тактичною авіацією звільнений острів Зміїний в Чорному морі. Зазначається, що росіяни скинули в районі острова 2 авіабомби невстановленого зразка. І якщо я не помиляюсь, то їхні воєнкори чи там якісь там військові пропагандисти, між ними немає зараз суттєвої різниці, вони заявляли про те, що мають якісь там амбітні плани повернути нібито під свій контроль острів Зміїний. Але ми ж розуміємо, що все безперспективно. Тим не менше, чи є у вас якесь експертне припущення, на що вони це роблять? Та тут один єдиний варіант. Ви ж пам'ятаєте, ми підняли прапор над островом Зміїни, так? І зараз вони хочуть вибуховою хвилею його знести. Всі, так би мовити, можливі варіанти вкладаються в один і інших. Ми не оголошували, що ми там тримаємо гарнізон, і це було б не дуже доцільно, бо у разі чого ми не зможемо його евакуювати у разі нападу. Тобто я бачу тільки отакий якийсь символічний жест. Ну так, це дуже схоже на те, що вони роблять із іншими частинами України, коли вони гатять, знищуючи нашу територію, за принципом «так не діставайся жити нікому». Ну і тут буде абсолютно логічне питання, пане Валерію, протидії, тому що з одного боку, от я буквально щойно цитувала слова Наталії Гуменюк, яка розповідала про те, що росіяни готуються, ймовірно, до масованих ракетних обстрілів української території, а ви писали свій матеріал дуже ґрунтовний та на тему того, як можна захиститися. То чи зараз ви бачите перспективи, як нам, маючи або наявну кількість протиповітряної оборони, або готуючись до прийому ще додаткової, ми розробляємо якісь свої технічні засоби для протидії ворогу? Як, власне, зробити так, щоб, принаймні, всі ці удари зменшити їхні наслідки? Тут важко сказати. На мій погляд, наші сили протиповітряної оборони зробили все для того, щоб захистити нашу територію від ворожих ракет. Але зараз ворог старанно старається розтягнути наші сили протиповітряної оборони по різних напрямках. Вони б'ють, спочатку в основному всі удари були, більшість, скажімо так, 80% були по Києву. І по прифронтових містах. Зараз б'ють по Одесі. Удари були по Старокостянтинову, удари були по Львову. Тобто зараз треба дуже чітко нашим ППО дуже чітко виконувати маневр силами. Це єдине, що ми зараз, допоки не отримаємо додаткові комплекси, це єдине, що ми можемо зараз протиставити ворогові. Та, але у той же час ми розуміємо, що для нас важливо, щоб тоді їхня стратегічна авіація або не підіймалася, або була перекинута максимально далеко, що, власне, і відбулося після того, як Збройні Сили України, Сили оборони змогли нанести удари по стратегічним аеродромам. Тут виникає питання, пане Валерію, що ми можемо зараз додатково ще зробити? От я буквально ранком слухала інтерв'ю Сергія Притулу, тому що він був, як і Сергій Стерненко, причетний до збору на дуже круті дрони, і не тільки вони цим займаються. Та? І от, власне, пан Притула анонсував, він каже, що удари будуть не тільки по Москві, як ми побачили цими вихідними, а ще обов'язково ми повернемося і до Дягілєва, і до інших аеродромів для того, щоб цілі таки не взлітали. Чи зараз ви бачите перспективу цих ударів, враховуючи, що дрони справді росіяни, фактично майже та не можуть спинити? Удари по Дягилєву, удари по інших аеродромах, які недалеко, там не перевищують 300-400 кілометрів від України, можна наносити. І, власне, це зменшить інтенсивність, напевне, зменшить інтенсивність ударів російськими бомбардувальниками Ту-22М3 по прифронтових містах.
бо вони базуються саме там. Оці два аеродроми, перший Шайковка і Дягилєво. От. І бити треба в основному Дягилєво, то такий, то резервний аеродром, а по Шайковці треба бити всерйоз. От. Але росіяни зараз ці бомбардувальники перекинули під Майкоп, ну там аеродром Майкопі, стара радянська база. І коли удари наносяться з Чорного моря, власне, по Одесі, там був удар саме з тієї сторони, да? От, то там же нам важко буде дістати цю авіацію. Але загалом треба розвивати наші ударні дрони. І ну, зараз, знаєте, я багато разів в ефірах і разом з вами колись в ефірі ми обговорювали тему українських шахедів. То це зараз наша така козирна карта, якщо ми її розіграємо. От, то у росіян, значить, ми змусимо їх замислитися, чи використовувати далі дрони, далекобійні ударні дрони, такі як «Шахет». Бо, знаєте, це обоюдогостра зброя. Ну, Валерій, кілька тижнів тому російське телебачення показало нам сюжет про їх масове виробництво ударних дронів. От, власне, про них і говоримо зараз. Це дуже сильно збурило українське суспільство. Всі почали задавати питання, що там у нас. Після чого ми мали ряд заяв, зокрема від представників «Укроборонпрому», які казали, що від Міністерства оборони жодних замовлень на FPV-дрони, наприклад, не надходило. І це також велика проблема. Що зараз заважає, власне, вітчизняному виробництву налагодити процес зборки безпілотників різних рівнів, починаючи там від якихось аналогів тих же Black Hornet, так, невеличких моделей, закінчуючи там чимось розміром з Лелеку чи ПД-2. От що гальмує вітчизняне виробництво, на вашу думку? Нема відповідальної особи, нема координаційного центру, нема концепції, які дрони нам потрібні. Нема визначення, які саме дрони, там 4, 5, 6, 7 типів максимально, як у росіян, які нам потрібні масово. А які, ну, наприклад, майже всі виробники, у нас зараз понад 20 виробників дронів, які стоять на озброєнні у наших сухопутних військах, бо дрони – це не… Пане Ігната, да, це сухопутні війська їх використовують. От, значить, всі вони в основному стараються виробляти або розвідувальні дрони, або дрони-бомбардувальники, ну, наприклад, як ПІДІ-2, який ми бачили. Да? А потрібні саме ланцети, потрібні саме шахеди, потрібні дрони, які проміжні між ланцетами і шахедами, для того, щоб ми могли покрити всю територію, захоплену ворогом територію і Крим. Там тисячі кілометрів не потрібно, досить 500, і можна погратися з запасом палива і запасом вибухівки на борту однотипних дронів. Тобто треба організацію, треба, ну, розумієте, департамент закупівель озброєнь Міністерства оборони показав свою повну нездатність координувати це питання. А це їх загалом питання. Вони мають опрацювати тактико-технічні вимоги до подібних дронів. Відповідний науково-дослідний інститут має опрацювати, значить, концепцію їх застосування. От. І після цього треба робити. А в нас, значить, збирається, знаєте, як пазл збирається. Ну, от, той може щось зробити, той може щось зробити. І в цьому випадку ми маємо два десятки різнотипних дронів, і всі в дуже обмеженій кількості.